Домой! Домой! 25-го почалися більш інтенсивні обстріли міста. Вони підійшли впритул до міста, тобто тут за залізною дорогою вже вони стояли, техніка. Місто почало обстрілюватися. 26-го зранку ми дізналися про те, що вже в місто зайшли росіяни. Одразу вже миттєво на ресурсах Славутицької міської ради, в соціальних мережах, в групах, було повідомлення про те, що в місто зайшов ворог, і ми звертаємося до людей вийти на мирний мітинг проти російської агресії. Дійсно, ми всі чули про постріли, ми розуміли, що ось воно десь близько, і тоді, коли ми проснулися і вже була інформація про заклик людей на сайті Facebook на Славутицької міської ради про заклик людей вийти на площу. На прикладі того, як почали мені телефонувати люди, знайомі, незнайомі, які просто знали мій номер телефону, і почали питати, чи дійсно треба виходити. Я, чесно скажу, я всім казав, це ваше рішення. Якщо ви можете, то виходьте. Кажу, я особисто йду. І так було практично зі всіма. Я також є головним режисером міжнародного фестивалю «Золота осінь Славутича», нашого фестивалю, який вже 28 років в місті Славутичі проходить. Але і навіть під час війни в мене така, як то кажуть, задача, поставлена ціль, мета людей посміхатися людям, надихати людей і об'єднувати. І коли навіть не було світла, ми казали, ми заряджаємо вас енергією. Ви розумієте, справа в тому, що от такий важкий стан, і це така гордість за нас, за Україну, за славучан, які вийшли, переповнює. І навіть боротися потрібно з посмішкою на обличчі, тому що це викликає, це моя особиста думка така, якийсь такий шок у окупантів. Угу. Ти йдеш з голими руками проти них і посміхаєшся. Угу. Це вперше таке було. Раніше навіть як на заходи ми так не збиралися і так не самоорганізовувалися. В нас на місті 48 чи 49 національностей та народностей. Ми різні. І ми вперше так об'єдналися. Це до сліз було. Славутич is Ukraine. Славутич is our home. And go away. Розмова з окупантом була під час протесту. Не після, а під час протесту. Тобто ми стояли майже стінка на стінку. З одного боку стояла Славутицька громада, з іншого боку стояли військові Російської Федерації.